Дніпропетровщина знову не спала. Сигнали повітряної тривоги лунали всю ніч до ранку. Сирена вмикалась 4 рази. Тривожились через балістику, безпілотники і зліт стратегічних бомбардувальників Ту-22. Минулося. Та російського терору зазнала Нікопольщина. Ворог вночі двічі обстріляв Мирівську громаду. Гатив з важкої артилерії пошкоджені оселі мирних мешканців. Внаслідок обстрілів у громаді пошкоджені 2 приватні житлові будинки, 3 господарські споруди, також побиті автомобіль та лінія електропередач. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.